Абетка католика. Перший розділ про віру. Тридцять третя катехеза. Першість єпископа Риму. Ця істина про першість Риму у всій церкві є єдиною суттєвою доктринальною різницею між католицькою і православною церквами. Хоча наші брати православні і визнають першість апостола Петра серед усіх апостолів, але не на юридичному рівні. У їх розумінні Петро є почесним головою апостолів, першим серед рівних. Інша проблема, яку висувають православні, це те, чи мають законні послідовники апостола Петра, тобто єпископи Риму, яких ми називаємо папами римськими, будь-яку першість серед усіх інших єпископів світу. Таким чином, одні визнають цю почесну, але не закріплену юридично першість, інші ж взагалі не визнають ніякої першості єпископа Риму над усією церквою, обмежуючи його владу лише Західною церквою. Католицькими церквами ми називаємо ті спільноти, які мають єдність з єпископом Риму і визнають його першість не тільки на почесному рівні, але також і на правовому. Католицька церква, як і православна, визнає, що владу у церкві здійснює колегія єпископів, тобто єпископи, зібрані в одне ціле в керівництві церквою. Проте католики розуміють задум Ісуса Христа щодо верховної влади церкви таким чином. Колегія єпископів має владу не інакше, як тільки в єдності з римським архієреєм, як її головою. Як така, колегія також є носієм верховної і повної влади над усією церквою. Але влади, яку можна виконувати не інакше, як тільки за згодою римського архієрея. Колегія єпископів урочисто здійснює свою владу над усією церквою на Вселенському соборі. Рішення Вселенського собору не дійсні, якщо вони не затверджені папою римським. Колегія єпископів, оскільки складається з багатьох, виражає різноманітність та вселенськість Божого народу. Але оскільки вона зібрана під єдиним головою, вона виражає єдність отари Христової. Катехизм католицької церкви, статті від 883 до 885. Єпископ Риму виступає гарантом і слугою єдності всіх християн в доктрині, ієрархії, вірності вченню Ісуса.